Паризький музей воскових фігур гривен готується знову приймати відвідувачів. Там завершили масштабний ремонт, перший за останні 15 років. Музей працює з 1882 року. У колекції воскові фігури історичних постатей, вигаданих персонажів і сучасних зірок. Власники кажуть, оновлюють музей так, щоб гості могли більше взаємодіяти з експонатами. 2001 року там дозволили робити селфі. Нині ж можна влаштувати військову нараду з Наполеоном, пограти у футбол з Кіліаном Мбаппе чи записати пісню в дуеті з Леді Гагою.